головне завдання було обережності? Головне завдання було пройти наступний раунд. І, в принципі, ми задоволені результатом. Грою, скажу, десь грали, в принципі, звичайно, десь до гри говорили не пропустити швидкий м'яч, але оце першочергове завдання ми не виконали. Ну, добре, що забили відразу і десь трошки потушили пил Олімпіакосу. Ваш гол, якось такий, знаєте, інколи рятуєте команду. Згадується, багато ваших команд болів, коли саме такий рятівник. Та, ну, знаєте, ми сказали, рятівник, ну, звичайно, приємні м'ячі забивати. І... Це не мій гол, це, я думаю, це ми всі заслужили, вся команда. Коли пенальті був, там ніяк уникнути не було, можна було порушити? Можна було уникнути, але ви бачите, в останні хвилини, можливо, десь трошки вже в штрафній не можна було, не треба було робити підкат, ну, добре, що вже рахунок був такий, що в них практично шансів не було вже набити, скажімо, потрібну різницю і м'ячів. Ну, саме головне результат те, що ми пройшли і виконали наше завдання, пройшли наступний раунд. І нарешті вже перейшли цей бар'єр, де ми, якщо не помиляюсь, 3 роки підряд не могли вже пройти 1-16. Ну, вже нарешті таки неприємна історія порушена, і ми вже в 1-8. Так що будемо чекати на суперника і будемо ставити майбутнє так само завдання, проходимо наступний раунд. Матеус Зізуля, що там незадоволений був своїми замінами? Я не знаю, в принципі. Ну, це розуміється, тренер вирішує, кого міняти, кого ставити. Так що, не знаю, бачу зараз незадоволення, адже ми пройшли наступний раунд, задача виконана, так що... Будемо працювати і рухатися далі. Наступного раунду 5 італійських команд. Напевно, що вам, можливо, італійське попадеться. Є якісь у вас такі побажання? Ну, ми от, собственно, якщо говорили, там, нам Андрій Вікторович Стусенко говорив, кого хоче на жеребкування, ну, ми так, всі вже сказали, давайте Рома, але наскільки ж відомо, там Рома щось не дограла матч, там щось був зірваний матч, ну, не знаю. Попадеться італійська команда, будемо грати, з ними цікаво грати, з тим ж Інтером, з Флорентіною, з Наполі грати. Так що, скажімо так, не скажу, що вона вже скома від італійських команд, ну, але це команда високого рівня, з ними приємно грати. Ви ж бачите, яка тут атмосфера була з Олімпіакосом, вони, скажімо так, і обігрували тут і Ювентус в групі, і Атлетіко Мадрид. Так що, звичайно, що ми приїхали сюди не тільки пройшли наступний раунд, але здобули позитивний результат. Але фани не такі страшні? Та ні, ну, завжди ми вже грали і в Сен-Тетьєн, і грали в Карабасі. Так що, звичайно, приємно грати перед... Це наш тренер такий жорсткий. Приємно грати ще за повному стадіоні, хоч і вони боліють проти нас, але все одно це якось, ну, знаєте, надихає цей гул. І, звичайно, ще більше приємніше цю всю грецьку торсиду розчарувати.